Правильно, правильно. Так ти вже починаєш? Іди, Дмитро, сюди. Бери поліно. В руку. Що ви там? На стружку вставай з цієї сторони, ось там. А я з цієї сторони. Ти його сюди будеш? Готов, Юрчик? Так, так, вже знімають, знімають. Вже знімаєш, да? Рейк, да. Юрич, без фанатизму. Кульмінаційний момент, я зрозумів. Давай, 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 все, все повністю туди. Шипит. О! Вынимай. Можешь помешать? Не надо. Не, она впитала. Впитала. Там надо уголь. Главное, свидетели всего события. Вот они, да. Иеговы. Мы судьи. Судьи, да. Мы в восторге, правильно? Где же наша вода? Вон она, там вода. Ну, посмотрим. Поехали. Давай, доставай. Иду к воде. Как тут все близко, рядом. Вон одна лодочка. Вот тут еще лодочки. Вон тут они, лодочки. А там водичка. И там вода. Рыбалка. Закачаешься. Полянка. Number 2.